Щойно завершився поєдинок між Ужгородом та Самбірнивою 2. Рахунок 0-0. З нами Яромир Лобода, головний тренер команди із Закарпаття. Яромире, декілька слів про сьогоднішній матч. Складна гра, багато емоцій пішло на гру. Вважаю, що ми володіли ініціативою, але десь не змогли реалізувати, використати нагоди свої. Моя думка, що нам трошки не вистачило свіжості. Нічия – це закономірний результат, чи сьогодні ви могли вигравати і мали це робити? Мені здається, що закономірний, але ми володіли ініціативою, просто ми не змогли це втілити в голи. А які висновки ви сьогодні зробили, можливо, по футболістам, по грі команди? Хлопці билися, хлопці хотіли здобути першу домашню перемогу, тому що якось так складається, що ми всі наші перемоги здобуваємо на виїзді. Не вдалося сьогодні, ми розстроєні, тому що вдома знову не вдалося, але водночас ми здобули очко, тому рухаємося далі. Сергій Лактіонов, головний тренер команди «Самбірнива-2». Пане Сергію, декілька слів про сьогоднішню гру. Ну, я скажу, що сьогодні була дуже запекла. Дуже запекла боротьба, дуже така емоційна гра, тому що я дивився ігри Ужгорода, я скажу, що вона десь схожа команда така, як з нами. Там молоді хлопці, які віддаються, які б'ються, які хочуть грати, які хочуть показати себе. Тому я і говорив і нашим хлопцям, що у нас буде тяжка гра. Тому що молодість – це десь не вистачає, скажімо так, опиту, десь не вистачає якихось там, як сказати, досвіду в мене якогось не вистачає, але скорость, але відбір, але бажання. Тому я скажу, що мені сподобалася гра і скажу, сподобалася двох команд. Чи спрацював ваш план на гру і чи задоволені ви результатом? Ну, знаєте, з результатом завжди не задоволені, тому що хочеться перемогти мені, це ясно для всіх. Але я скажу, що це по грі. Це по грі, по плану. Ну, я просто скажу, що ми дивилися команду, я дивився Ужгород команду. Якщо команді давати простір, то молоді пацани, які скорість є, які можуть пробросити пробі. Тому ми трошки поміняли. Ми завжди грали, практично пресингували, один в один грали всі ці ігри до цього. А тут ми трошки відійшли від своєї тактики, і ми трошки зіграли більш компактно всередині поля, для того, щоб не дати простір для команди Закарпаття, Ужгорода. Дякую.